Щодня вони ризикують своїм життям, захищаючи країну і українців. А ще ці витязі встигають рятувати й тварин. У Дніпрі військовий вирвав із лап смерті поранене совеня. Деталі щемливої історії дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Увечері Тимофій отримав повідомлення від побратимів. Вони знайшли на узліссі поранене совеня. У бідолашної запалення ока та невеликі рани по всьому тілу. Пташка була квола та така знеможена, що на неї з голодом поглядали тамтешні коти, очікуючи слушної миті. Тож Тимофій зрозумів, діяти треба прямо зараз. Я під'їхав, забрав сову, подивився, що в неї проблеми з оком. Трохи там нагодували її, щось це, і виїхали в ветклініку. Скрутив їй з сорочки гніздо, поклав на сидіння і загуглив найближчу клініку. Єдину відкриту на той момент клініку. Вони дочекались мене, незважаючи на те, що вже було після робочого часу їхнього, після 9-ї вечора. Оглянувши пташку, лікар сказав, що око доведеться видаляти. До того ж, і шанси необнадійливі, адже за статистикою одна з трьох пташок з наркозу не виходить. Все-таки прийняв рішення, що треба робити операцію, проплатив всю цю історію. На наступний день мені скинули відео, як сова вже з зашитим оком, і щось там її годують, там живе в коробці, в клітці. Лікар підозрює, що напали на совеня коти. Вони прорізали передню зовнішню оболонку ока, та це було, мабуть, кілька діб до того, як її нам принесли. Був сильний запальний процес, який супроводжувався гнійним запаленням, що розповсюджувалося на інші тканини ока. Наразі совеня проходить реабілітацію. Зараз вона на курсі антибіотикотерапії, який ще буде тривати приблизно неділю. Наразі стан пташки добрий та є гарні прогнози щодо її відновлення. Коли совеня остаточно видужає, йому будуть шукати дім та люблячу сім'ю. А якщо знайти не вдасться, клініка залишить екзотичну пташку собі. Вона стане чудовим другом тамтешньому господарю – коту Феліксу. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».